Найбільш заплутана і найбільш незвичайна справа з тих, які довелось мені розслідувати на своєму довгому життєвому шляху, випала на мою долю вже тоді, коли я пішов на відпочинок. Трапилось це після того, як я оселився в своєму будиночку в графстві Сусекс і поринув у спокійне життя на лоні природи. Мій будиночок стояв на південному схилі вапнякових горбів на півдні Англії, уздовж берега, де-не-де є глибокі закрути й ковбані, гарні плавальні басейни, що кожного припливу наповнюються свіжою водою. За півмилі від мого будинку знаходиться відомий коледж Гарольда Стекхерста. Це чимала будівля, під дахом якої знайшли притулок кілька десятків юнаків, що готувались до різних професій, а також невеличкий штат викладачів. Сам Стекхерст нині мав славу вченого з багатьох галузей знань. У нас встановились дружні стосунки, і ми вечорами навідували один одного. Одного ранку я вийшов прогулятися і простував стежкою, що вела до спуску з кручі на пляж. Раптом хтось гукнув мене ззаду. Обернувшись, я побачив Гарольда Стекхерста, що махав рукою, весело вітаючи мене. «Чудовий ранок, містере Холмсе. Я знав, що ви підете гуляти». «Я бачу, ви зібралися купатись?» «Так, Макферсон подався рано. Я, мабуть, зустріну його на пляжі». Фіцрой Макферсон викладав природничі науки і був показним молодиком, життя якого ускладнювалось через хворобу серця. Однак уродився він напрочуд міцним, тож відзначався в усіх спортивних іграх, які не потребували надто важкого фізичного напруження. Купався він і влітку, і взимку, а що я теж люблю поплавати, то часто приєднувався до нього. Аж тут ми побачили й самого Фіцроя Макферсона. Він ішов, хитаючись, мов п'яний. Судомно здійнявши руки і жахливо закричавши, він упав до лілиць. Ми з Стекхерстом кинулися до нього і перевернули його на спину. На якусь коротку мить в рисах його промайнув проблиск життя, і він уривчасто прохрипів кілька слів: «Лев'яча грива». Потім Макферсон помер. Мій супутник остовпів від жаху. На Макферсоні було тільки непромокальне пальто, штани і незашнуровані парусинові черевики. Коли він упав, пальто, накинуте на плечі, сповзло, оголивши тіло. Ми були ошелешені. Спину Макферсона вкривали темно-червоні смуги, так наче його жорстоко відшмагали дротяним батогом. По підборіддю текла кров з прокушеної від нестерпного болю губи. Обличчя було спотворено від мук. Я стояв навколішки біля тіла, а поряд стовбичив Стекхерст. Раптом на нас упала чиясь тінь, і ми побачили, що це підійшов Єн Мердок, який викладав у школі математику. Це був високий на зріст худорлявий брюнет, мовчазний і відлюдкуватий. Мердока приголомшило те, що він побачив. «Бідолаха! Чи можу я щонебудь зробити? Чим я можу допомогти?» «Ви часом не знаєте, що тут трапилось?» Ні, я сьогодні пізно встав і ще не був на пляжі. Я оце прямісінько зі школи. Можу чимось прислужитися». «Біжіть до поліційної дільниці у Фулворті і розкажіть, що тут скоїлось». Не мовивши й слова, Мердок подався у Фулворт, а я взявся вивчати місце події. Ніхто, крім Макферсона, на пляж сьогодні ще не сходив.
Про це говорили сліди. Унизу стежка кінчалася чималою лагуною, що утворилася після останнього припливу. На березі цієї лагуни Макферсон роздягнувся. Тут на камені лежав його рушник, він був дбайливо згорнутий і зовсім сухий, з чого могло здатися, що Макферсон у воду не заходив. Таким чином, ця дивна справа набула цілком чітких обрисів. Макферсон перебував на пляжі щонайбільше чверть години. Чоловік прийшов купатися і уже роздягся, про що свідчили відбитки босих ніг, а потім раптом абияк накинув на себе одяг і побіг назад, не скупавшись або, в усякому разі, не витершись. І до зміни намірів Макферсона спричинило те, що хтось безжально відшмагав його батогом, катував так жорстоко, що він від болю прокусив собі губу, а сил у нього вистачило лише на те, аби відповсти якнайдалі і сконати. Коли я повернувся до тіла, то побачив, що навколо зібрався невеличкий гурт цікавих. Там був Стекхерст, а також Єн Мердок, який тільки що привів з сільського констебля. Я обшукав кишені покійного, знайшов у них носовичок, великий ніж і складаний футлярчик для візитних карток. З нього витикався клаптик паперу. Я розгорнув його. На папірці недбалим жіночим почерком було написано «Я прийду будь-що будь, обіцяю». Скидалось на те, що це любовна записка, в якій йдеться про таємне побачення, але де і коли не вказувалось. Тіло Макферсона перенесли в коледж. Під час обшуку його письмового стола виявили кілька паперів, що свідчили про його листування з якоюсь міс Мот Белламі з Фулворта. Таким чином ми з'ясували, хто є автором записки, знайденої в кишені Макферсона. Невдовзі я повернувся до своєї хатини, і до мене зайшов Стекхерст поговорити про справу. «Це просто випадковість, що з Макферсоном не було кількох учнів», – сказав Стекхерст. «Певно, їх затримав Єн Мердок. Зажадав провести з ними до сніданку заняття з алгебри. Бідолашний хлопець, він так переживає. Але ж, наскільки мені відомо, вони не були друзями. Певний час не були. Але в останній рік Мердок заприязнився з Макферсоном так, як ніколи і ні з ким. Він не дуже товариський на вдачу. А дівчина, ви її знаєте?» «Всі її знають. Вона справжня місцева красуня. Я знав, що вона подобається Макферсонові, але й уявлення не мав про те, як далеко у них зайшло, поки не прочитав тих листів. Вона дочка старого Тома Белламі, власника всіх прогулянкових човнів і купалень у Фулворті. Думаю, нам слід прогулятися у Фулворт, щоб побачити їх». Село Фулворт притулилось у западині між тих пагорбів, що півколом оточували берег затоки. Позаду старовинних жител угорі по схилу було побудовано кілька сучасних будівель. До них і повів мене Стекхерст. Отам і є гавань, як називає свій будинок Белламі, той, що з башточкою на розі, під черепичним дахом. Ну й дива, ви тільки подивіться. Садова хвіртка гавані відчинилась, і з неї вийшов чоловік, худорлявий та незграбний. Це був Єн Мердок, математик. Замить ми порівнялися з ним. Мердок скоса глянув на нас своїми допитливими чорними очима і хотів був пройти, не зупиняючись, але директор коледжу затримав його. «Що ви тут робили?» – спитав він. Обличчя Мердока гнівно спалахнуло. «Сер, я ваш підлеглий, але тільки під дахом вашого закладу. Не думаю, що я повинен звітувати перед вами в своїх особистих справах. За обставин, що склалися, ваша відповідь, містере Мердоку, справжнісіньке зухвальство.
розлютився Стекхерст. Мені не вперше доводиться бути свідком вашої негідної поведінки. Оцей випадок останній. Прошу вас підшукати собі інше місце і якнайшвидше. Це цілком входить у мої наміри. Сьогодні я втратив єдину людину, що робила коледж придатним для життя. І Мердок подався далі своєю дорогою. Мене вразило те, що він ладен був скористатися першою ліпшою нагодою, аби зникнути з місця злочину. У голові моїй починала зароджуватись підозра, ще невиразна і туманна. Візит до родини Белламі міг кинути на всю подію яскравіше світло. Ми рушили до будинку. Містер Белламі виявився чоловіком середніх років з вогненно-рудою бородою. Він, певно, чогось сердився, бо його обличчя було майже такого самого кольору, як борода. А коли з'явилася його дочка, стало зрозуміло, ніхто не наважився б заперечити, що вона здатна прикрасити своєю присутністю будь-яке товариство. Обличчя міс Мод світилося м'якою і ніжною свіжістю. «Я вже знаю, що Фіцрой помер. Не бійтеся розказати мені, як це сталося». Вона вислухала коротке повідомлення мого супутника із зосередженою уважністю і висловила переконання, що скоєно саме злочин. «Я знала містера Макферсона досить добре і переконана, що він був відважним і сильним. Хтось один ніколи не подужав би його. Я не бачу причин щось приховувати. Ми були заручені і мали побратися, але тримали це в таємниці через Фіцроєвого дядька. Якби Фіцрой оженився всупереч дядьковій волі, той міг би позбавити його спадщини. Ніяких інших міркувань мовчати про наші наміри у нас не було. Що ж до моєї записки, то вона була відповіддю ось на це». Дівчина сягнула до кишені своєї сукні і простягла мені зім'ятого папірця. Я прочитав: «Кохана, я буду на березі там, де звичайно, відразу після заходу сонця, у вівторок. Це єдина можливість вирватись. Ф.М. Вівторок сьогодні, і я мала побачитися з ним увечері». Міс Мод не припускала, що її наречений міг мати таємних ворогів, але визнала, що в неї було кілька палких залицяльників. Чи не належить до них містер Мердок? Дівчина почервоніла й знітилась. «Якийсь час, гадаю, належав. Але все змінилося, коли він зрозумів характер наших з Фіцроєм взаємин». Тінь підозри, що падала на Мердока, здавалося, мені дедалі густішала. Треба було дослідити його минуле. Ми повернулися від Белламі з надією, що вже тримаємо в руках один кінець цього заплутаного клубка. Минув тиждень. Розслідування нітрохи не прояснило справи і було відкладено до того часу, поки з'являться додаткові дані. Ще ніколи я не стикався з такою туманною справою. Я вирішив ще раз оглянути лагуну, де востаннє купався Макферсон. Я видерся стежкою на кручу, і тут мені нарешті сяйнуло, де треба шукати розгадку злочину. Мій будиночок має горище, заповнене книжками. Саме туди я й виліз, і десь із годину рився у книжках. Так, мій здогад справді притягнуто за вуха. Він просто малоймовірний. Але я вже не заспокоюся, поки не переконаюсь, помилився я чи ні. Вранці ледве я встиг зібратися на берег, як до мене завітав інспектор Бардл з Сусекського управління поліції. «Мені відомо, який у вас величезний досвід, сер», – почав він. «Я зовсім заплутався.
в справі цього Макферсона? Треба мені його заарештовувати чи ні? Ви маєте на увазі Єна Мердока? Так, сер. Більше нікого, як починаєш про все це думати. А які свідчення проти нього ви маєте? Інспектор зібрав, як виявилось, ті самі факти, що і я. Серед них були і вдача Мердока, і таємничість, яка, здавалось, оточувала цю людину, і його нестриманість, і його минула сварка з Макферсоном, і цілком імовірні припущення, що Мердока страшенно не влаштовували взаємини Макферсона з міс Белламі. Він повторив усі вже відомі мені докази вини Мердока, але нічого нового не сказав, за винятком хіба того, що Мердок, як видно, готується до від'їзду. Мердок може незаперечно довести своє алібі того ранку, коли було вчинено злочин, сказав я. Він до останньої миті був із своїми учнями і підійшов до нас ззаду за кілька хвилин до появи Макферсона. Абсолютно неможливо, щоб Мердок міг сам учинити таке насильство над людиною не слабшою від нього. І нарешті виникає питання про знаряддя, яким Макферсону було завдано тілесних ушкоджень. Я дослідив рубці дуже уважно, з допомогою лупи. Вони мають деякі особливості. Роздивімося оцей рубець на правому плечі. Тут добре видно, що глибина рубця не однакова. Крім того, у нас ще є оті останні слова «лев'яча грива». Я маю припущення, але не хочу обговорювати їх, поки не здобуду чогось переконливішого. У цей момент надвірні двері будинку розчахнулися, в передпокої почулися важкі кроки, і до кімнати, похитуючись, вбіг Єн Мердок, блідий, скуйовджений, у безладно й дико розшарпаному одязі. Аби не впасти, він чіплявся за меблі своїми кістлявими пальцями. «Бренді! Бренді!» – прохрипів він і, застогнавши, важко впав на канапу. Він був не сам. Слідом за ним убіг Стекхерст, простоволосий, задиханий, майже в такій самій нестямі, як і його супутник. Так, швидше, Бренді!» – вигукнув він. «Мердок ось-ось помре. Усе, що я зміг для нього зробити, це притягти сюди». Півсклянки чистого бренді спричинили чудесну зміну в стані Мердока. Він підвівся на одній руці і скинув з плечей піджак. Ми з інспектором мимоволі зойкнули. На голому плечі Мердока перехрещувались, утворюючи сітку, такі самі дивні запалені рубці, які були на тілі покійного Макферсона. Біль, очевидно, був жахливий. Мердок міг померти будь-якої миті. Тампони з вати, вмочені в оливкову олію, здавалось, трохи вгамовували нестерпний біль. Нарешті голова його важко впала на подушку, виснажене тіло жадало спочинку. Цей стан напівзабуття був для нього порятунком від болю. «Де ви його підібрали?» – звернувся я до Стекхерста. «Унизу, на березі, в тому самому місці, де спостигла смерть бідолашного Макферсона. Зробіть щось, містере Холмсе. Ходімо зі мною», – скомандував я. «І ви, інспекторе, теж. Зараз ми побачимо, чи не вдасться нам віддати вбивцю до ваших рук». Полишивши Мердока турботам моєї економки, ми втрьох спустилися до фатальної лагуни. Я повільно йшов понад самісінькою водою, мої супутники вервечкою ступали за мною. Більша частина лагуни була зовсім мілка, і тільки під скелею, де утворився водорий, глибина сягала 4-5 футів. Саме тут, у чудовому, прозоро-зеленому басейні, охоче купалися люди. Між підніжжям скелі й водою лежав ряд каміння,
По ньому я й просувався вперед, пильно вдивляючись у воду. Я підійшов до найглибшого і найспокійнішого місця, коли мої очі нарешті побачили те, що шукали. «Ціанея!» – переможно закричав я. «Ціанея! Ось вона, лев'яча грива!» Дивна річ, на яку я показував, справді була схожа на чималий сплутаний клубок, видертий з лев'ячої гриви. На глибині 3 футів під водою, на кам'янистому виступі, розляглася дивовижна волохата істота, що коливалась і тремтіла, а в її довгих жовтих торочках видніли срібні ниті. Вона пульсувала, повільно й важко розширяючись і скорочуючись. «Досить вона накоїла лихо! Тепер їй кінець!» – вигукнув я. «Допоможіть мені, Стекхерсте! Знищимо вбивцю!» Над підводним виступом, де знайшла притулок Ціанея, лежала чимала кам'яна брила, і ми з Стекхерстом заходились штовхати її, аж поки вона звалилась у воду. Коли брижі вляглися, ми побачили, що каменюка впала на підводний виступ і придавила Ціанею. З-під каменю сочилася масляниста каламуть, забруднюючи воду навколо і підіймаючись на поверхню. «Нічого не можу второпати!» – вигукнув інспектор. «Що ж це було, містере Холмс? Я народився і виріс у цих місцях, але ніколи не бачив нічого подібного. Такого в Сусексі не водиться». «На щастя для Сусекса», – зауважив я, – «її сюди занесло, мабуть, південно-західним штормом». «Ось довідник з біології», – мовив я. «Повна латинська назва нашої лиходійки – Ціанея капілата. Вона так само небезпечна для життя, як кобра. Дозвольте мені зачитати вам короткий уривок. Якщо купальнику трапиться побачити нещільну округлу масу коричнево-жовтих плівок і волокон, щось дуже схоже на жмут шерсті з лев'ячої гриви і смужок срібного паперу, нехай стережеться. Це страшна жалюча Ціанея капілата. Ця істота розпускає майже невидимі ниті на відстань в 50 футів, і кожному, хто опиниться в такому радіусі від її основного тіла, загрожує смерть. Я давно натрапив на слід і йшов по ньому. Слова «лев'яча грива» ні на мить не йшли мені з голови. Я не маю сумніву, що вона плавала на поверхні, коли Макферсон побачив її, і ці слова були єдині, що могли застерегти нас від страшного створіння, винуватця його смерті.